задаем, когда тут нету нашего руководства. Ни одного начальника не было в районе, ни казачек нету, ни службы безопасности нету, ни главного управления. Вы нам отвечаете, что здесь может быть и директор. И руководство. Вы же не ответите все вопросы. Що на всіх районах були проведені збори, і він з людьми поспілкувався. Тепер скажіть, на яких районах були проведені профспілкові збори? На першому. Тільки на першому, а в нас 4 райони. Так я про це і кажу, треба... Так, скажіть, ну ви вчора слухали, ви ж самі слухали, і ви промовчали. Ні. Согласні, видять на посаді директора... Виконуючого обов'язки, директора це таке. Не вірю, якщо хочуть видіти того. Перечеками иду. Вы понимаете, Николай Славович, дело не в том, что мы не будем получать деньги. Я вам говорил на сессии вчера, что я для своих газовиков, когда мы пошли в Порсту, я сказал, ребята, поймите правильно, мы ремонт и работы выполнили, нету подачи горячей воды, мы обязаны идти на трехдневку. И газовики первые написали заяву на трехдневку. Будь ласка, почитайте его предвыборную кампанию нашего уважаемого Кирищука. Пожалуйста, почитайте, когда он баллотировался в Верховную Раду Украины. Только внимательно послушайте, внимательно. Украины, от партии «Юкуда», Украинская политическая альянса реформы, Виталия Кличка, по 19-му одномандатному виборчому округу Кирищука Олександра Олексійовича. Партія «Удар», від якої я йду на вибори, виступає за зміни української політики в інтересах суспільства та відповідно до європейських стандартів. Корупція, розкрадання бюджету, безвідповідальність чиновників і безправ'я громадян стримує нормальний розвиток Волині та країни взагалом. Це він там було до вас. Щодо змінювати, щоб змінити цю ситуацію, у фракції партії «Удар» у Верховній Раді я спрямую зусилля на такі напрямки. Зламати корупційну систему, провести антикорупційну люстрацію, звільнити корумпованих та непрофесійних чиновників, правоохоронців, суддів і прокурорів, відкрити для громадян дані роботи і витрати бюджеті всіх рівнів. Кошти підуть на розвиток громади, а не в кишені чиновників.